Черговий масований ракетний обстріл. З огляду на те, куди потрапили ракети або куди вони долетіли, зокрема, якщо з огляду там на Миколаївщину, що це приватні будинки навколо, і це вулиця, і знищені 20 будинків або побиті 20 будинків. Та Київ, ну ми розуміємо, вимкнули світло, яке до 12-ї години вже в Києві було відновлено. Тим не менше, ну там я розумію, знову ж таки, я намагаюся мислити логічно, в мене не виходить, але можливо вам відома логіка сьогоднішніх обстрілів. Давно не кошмарили, не було чим, підвезли новий завоз, зробили нову партію. Логіка дуже проста. Можна сформулювати фразою «росіянин є росіянин». Угу. От якщо вони можуть знагадити, вони це будуть робити. От вони накопичили там невеликий обсяг ракет, до речі, от ви правильно говорите, треба дивитися, що зовсім інакше виглядає кількісно, з точки зору кількості ударів, масштаб цих ударів, на відміну від минулого року. І крім того, немає завдання, як в минулому році, ми ж з вами теж розуміємо, вони тоді завдавали ударів по критичній інфраструктурі, бажаючи занурити нас у блекаут, такий масштабний, системний і так далі. А в цьому році вони демонструють для всіх, не тільки для України, для нас з вами це очевидно, що означає «русський мір» і що таке «росіянин». Це людина, яка може взяти, тому що немає поки що юридичного покарання, фізичного покарання за це, вона може взяти і вбити цивільного там громадянина іншої держави. Може завдати удару по багатоповерхівці в центрі Києва, як ми сьогодні це з вами бачимо, чи знищити там велику кількість житла у Миколаєві і так далі. Це і є сутність цієї війни. Я хочу, щоб ми от вони продовжують робити, і тут немає ніякої геополітики, стратегічних задумів і так далі. Росія просто має можливість вбивати громадян іншої країни. Вона цю можливість отримала, легалізувала в 2014 році. Вона собі сказала, і тоді ви пам'ятаєте, європейські, на жаль, політики, які чомусь вважали, що Російська Федерація це якась там притомна цивілізована держава і так далі, і дозволили сформувати оцю позицію, нас не буде покарано за конкретні злочини. Тобто сьогодні вони ці злочини масштабують. І розуміючи, що ця війна йде не в сценарії російському, але вони мають ці крилаті ракети, зенітні керовані ракети, балістику мають і так далі, і вони собі так прокидаються зранку, ага, можемо ж ще трошки українців, давай, відправляй туди крилаті ракети. Тобто військових цілей немає, стратегічного задуму немає, але є класична російська росіянин – це росіянин. І він буде це робити, поки не буде або фізично, або юридично покараний за це. Ви кажете про те, що немає стратегічних задумів, немає геополітики, але при цьому сьогодні була ну одна з ракет, так точно, яка дуже часто змінювала свій маневр і яка рухалася десь в напрямку або ж в бік кордону з Польщею. Ми за нею спостерігали і навіть в деяких телеграм-каналах, ну там, я не знаю, наскільки можна це називати жартом, але тим не менше було написано «Польща, увага, тривога», тому що до вашого кордону наближається ракета. Потім вона долетіла до кордону і якби розвернулася, полетіла назад. Ну і як каже пан Юрій Гнат, він каже, ракети програмуються напередодні удару. Тобто не можна змінювати їх рух під час їхнього руху. Ой, ми перепрошуємо, не туди її направили, давайте її перенаправимо. Ні. Тобто стратегічний задум був полякати Польщу, потрапити на територію Польщі. Ну що це було? Ні, це не стратегічний задум, це якраз таки і є оця класична російська бравада, безпредільність. Да? Ми можемо це зробити, ми будемо вас провокувати, ми будемо показувати, що ми можемо за 20 кілометрів долітати до кордону країни НАТО, а потім повертати, вбивати цивільне населення, ви будете на це дивитись, по-перше, будете налякані, тому що практично до вас долетіло, а по-друге, нічого не будете робити, тому що вона вб*** громадян України, яких ви нам, я зараз говорю про країни демократії, дозволяєте вже 2 роки вбивати. Дозволяєте чому? Тому що тут я повернусь на півкроки назад. Так, Європа сьогодні змінила повністю оцінку цієї війни, змінила повністю оцінку Російської Федерації, але є один нюанс. Він називається для мене
Європа все ще не пройшла процедуру дебюрократизації по відношенню до України. Тобто вони дуже довго приймають відповідні рішення і дуже довго ці рішення потім імплементуються в конкретні логістичні дії. Я маю на увазі щодо фінансування військових виробництв, суттєве збільшення військових виробництв і суттєве збільшення постачання не на свої арсенали, не на свої склади зброї, а саме на поле бою. От в них ще немає цієї, по-перше, дебюрократизації, а по-друге, розуміння, що немає сенсу накопичувати зброю в себе на складах. Оце дуже важливо. Вони розуміють, що треба давати Україні, але все ж таки, знаєте, це як мені та настільки страшно, і, до речі, оця ракета, яка за 20 кілометрів зупинилась, повернула від кордону з Польщею, вона якраз і підтримує оцю міфологему. Мені настільки страшно, що якщо я на склад собі накопичу великий обсяг зброї, то мене якось це заспокоїть психологічно. А треба, щоб була філософія яка? Зброя має відразу з цеху виробничого йти на поле бою в Україні, тому що це гарантія для мене безпеки, а не те, що вона буде на складу знаходитись в мене. Чому? Тому що ми з вами абсолютно сьогодні можемо прямо і відверто говорити, і, до речі, пан Борель цю позицію розділяє. Навіть якщо в тебе багато накопиченої зброї, це не означає, що ти її зможеш використати. Це перше. І крім того, в Європі розуміють, що вони соціологію свою бачать, що окрім України на сьогоднішній день такої дійсно боєздатної армії, яка може ефективно використовувати великі обсяги зброї, в Європі не існує. І люди не будуть готові приймати участь безпосередньо такого типу війні, як сьогодні приймає участь Україна. Це перше, дуже важливе. І друга складова. А навіщо накопичувати зброю на складах сьогодні, якщо зрозуміло, що через півроку вона може бути набагато більш апгрейдженою, ну тобто більш дієвою, тому що буде мати відповідну аналітику з точки зору її поведінки на полі бою. Ну тобто ви можете мати через півроку, не накопичуючи цю зброю, яку ми будемо витрачати тут і зараз, ви будете мати більш дієву зброю, ну тому що будуть наслідки використання цієї, яку ми сьогодні отримаємо. Ну тобто ви будете по ходу мати аналітику, яка дозволить мати більш суттєво впливовіші військові інструменти. Оці проблематики. Але повернусь до стратегічних задумів Росії. Ні-ні-ні. От тут більш ширше треба дивитися. От дивіться, я про це постійно говорю. Якщо всередині, чи там, скажімо, весною, восени 2023-го Росія тихенько себе поводила на глобальних ринках, тому що вона боялась, що відповідальність вже наступає. Ну, тобто наступальні операції України, масштабування цих наступальних операцій, обвал лінії фронту, певні події в Російській Федерації, і кого там за ухо візьмуть і кинуть на Гаагу, він там буде знаходитись. Вони цього очікували підсвідомо і боялись страшно. Пам'ятаєте психоемоційний стан російської політичної еліти під час відомого незавершеного візиту до Москви Пригожина? І так далі. Але цього не сталося. І сьогодні Росія поводить себе на зовнішніх ринках максимально знахабніло. Ну, максимально просто. Вони знову ж повернулись до агресивної риторики. Вони знову ж витягнули з замшелого російського мішечку, лубочного мішечку, у цього дивного екс-президента Медведєва. Він знову ж таки починає риторику, що ми будемо всіх англосаксів казати кривими мачете. І так далі. Вони починають ображати всіх, де тільки можуть. Вони починають провокувати. А що ви нам зробите? Вони оці ракети, які в бік Польщі, вони говорять, ну наступна Польща, наступна Варшава. Вони знову ж таки підтримують оці наративи, що війна буде обов'язковою, ми захопимо відразу акваторію Балтійського моря. Вони починають себе поводити так, як це було притаманно Російській Федерації. І бажано було б, щоб європейські наші партнери оце усвідомили. Щоб три речі. Перше. Воювати з Росією може тільки Україна, але для того, щоб вона ефективно воювала проти цієї кількісної орди, потрібна великий обсяг зброї. Не на складах, це дуже важливо. І третє, дебюрократизація. Ну, рішення мають бути тут і зараз, а не рішення, яке сьогодні започаткували обговорення рішення, а саме рішення буде там через півроку. До речі, про зброю не на складах. Ну, по-перше, знову ж таки, про реакцію на цю ракету, яка летіла до Польщі. Та у Польщі повідомили про те, що вони підняли 3F-16 і, власне, були готові до того, щоб перехоплювати цю саме ракету. Ми би теж їх підняли, якби вони у нас
звісно, вже би були. От, і в цей самий момент, коли Борель знаходився в укритті, і ми вчергове кожного дня говоримо про те, що у нас намічається, у нас вже є дефіцит боєприпасів, тому що Росія може дозволити собі випускати по 10 тисяч снарядів, ми можемо тільки 2 тисячі, ми про це говоримо. І от знову-таки той випадок, коли ти розумієш, що та, знаходитися в укритті можна, але якщо в тебе немає снарядів і тобі немає чим перехопити ту ракету, то де б ти не знаходився, в якому укритті, але все, що над тобою, буде знищено. Тому нам необхідна зброя не на складах, а вже тут і зараз. І оце розуміння, я розумію, що Кулеба говорив про те, міністр закордонних справ, що ми там домовилися, ми поговорили, ми там щось вирішили з тим, щоб зброя була передана. Але чи передається вона вже? Чи вирішене це питання в найближчому майбутньому, розуміючи те, що нам та зброя і ті боєприпаси необхідні на вчора, на позавчора і місяць тому? Давайте тут знову ж таки трошки ширше на це подивимось. Європейці і хотіли передати зброю максимально в тому обсязі, який нам з вами потрібен. Хотіли б. Але є три, знову ж таки, фактори. Перший – немає такого обсягу військових виробництв. І за 2 роки вони це також несуттєво збільшили. Ну, тобто вони сьогодні інвестують, вони будують додаткові спроможності, додаткові заводи. Rheinmetall, наприклад, відверто говорить, що вони максимально сьогодні інвестують для того, щоб суттєво збільшити кількість виробництва саме 155-го калібру. Але це певний час. Мається на увазі, під час війни, безумовно, побудувати в необхідній кількості виробничі спроможності не так просто. Це, до речі, стосується, коли говорять, а чому Україна не може наростити відразу там до 100 тисяч снарядів виробництва в місяць? А тому, що це багато споріднених галузей, які мають, ну, це неможливо зробити там за місяць, два, три, і неможливо, до речі, зробити зусиллями однієї країни. Чому потрібна синергія? Чому потрібна кооперація? Президент, до речі, Зеленський про це постійно говорить, що ми не тільки говоримо «передавайте зброю», ми також, розуміючи, що це довгострокова вже історія, мається в нас не війна як війна, а взагалі, що треба перебудовувати систему безпеки, бо я зараз перейду до пункту 2, який шокував Європу ще більше. Мається на увазі, пункт перший – це не виробнича неспроможність, яка поступово тільки виправляється сьогодні в Європі. Президент Зеленський говорить про те, що давайте спільно всі країни будемо як агенції працювати разом, там, створювати таку агенцію і будувати разом ці виробництва, тому що в будь-якому випадку ми прийдемо до концепції дійсно єдиного безпекового простору, єдиного формату охорони наших кордонів, зовнішніх кордонів. Російською Федерацією буде зовнішній кордон Європейського Союзу, і Україна буде, безумовно, на цьому кордоні знаходитися по ту сторону, по сторону Європейського Союзу. Це перша неспроможність. Друга, шокуюча для Європи була річ і проблематика, вони довгий час скорочували інвестиції в свої армії. Вони вважали, що перебудована система НАТО, де домінує, суттєво домінує, переважає всіх разом з військової точки зору Сполучені Штати, це і є гарантом того, що в них завжди буде необхідний обсяг зброї, необхідний обсяг амуніції, необхідний обсяг армії як таких. З'ясували, що Сполучені Штати, вони опікуються перш за все своєю сьогодні внутрішнім порядком денним, і це трошки спантеличило Європу. Вони розуміють, що їм треба тепер переформатовуватись, переосмислювати, що таке НАТО, що це має бути дійсно широке партнерство, де будуть не тільки Сполучені Штати мати, там, наприклад, великий обсяг зброї, а і європейські країни будуть мати такий обсяг зброї. А це вже зовсім інша політика. І їм треба перебудувати оцю внутрішню політичну інфраструктуру, пояснити і виборцю своєму, чому вони цього не робили раніше, чому вони вважали, що Росія може бути там економічним партнером. Я говорю перш за все про такі великі потужні країни, як Німеччина, Італія, Франція і так далі. Вони це роблять, до речі. І, до речі, Борель абсолютно точно, незалежно від того, що він був в бомбосховищі сьогодні, да, він абсолютно точно займає максимально проукраїнську позицію і максимально радикально проукраїнську позицію. Він говорить, треба робити швидше, треба збільшувати виробництво, треба снарядів. Так, не мільйон, ми не могли зробити мільйон, ми зробили там 400 тисяч, але треба мільйон, треба 2 мільйони. Він про це говорить. Тобто до Бореля не може бути ніяких претензій. Йому не треба було, ще раз говорю, знаходитись в бомбосховищі, щоб чітко займати радикальну проукраїнську позицію. І я б сказав, що сьогодні в Європі виокремимо національних політиків, чи там декілька країн, да, які мають свою, я говорю навіть не про Євросоюз, а в цілому про Європу,
і так далі, які мають певну там дивну позицію, не розуміючи, що в стратегічній перспективі орієнтуватись тим чи іншим чином на Російську Федерацію, це рити собі могилу. Ну, тобто, це дивно, да, політично принаймні, як мінімум. Але всі інші системні європейські політики, вони чітко, радикально проукраїнські. І розуміють, що треба, перше, суттєво нарощувати військове виробництво, друге, суттєво збільшувати програму постачання зброї Україні, третє, фінансово максимально підтримувати Україну і так далі, і тому подібне. Питання в тому, що це все одночасно змінює, і це третя проблема, з якої їм ще складніше вийти – зона комфорту. Був певний політичний процес після розпаду, ми про це вже неодноразово говорили, після розпаду, коротко просто зафіксуємо ще раз, після розпаду Радянського Союзу вони вважали, що масштабного конфлікту на кшталт навіть холодної війни, не те, що сьогодні відбувається у Східній Європі, а холодної війни не буде в Європі. І тому вони зовсім інакше будували свої кар'єри, свої відповідальності, свої правила прийняття тих чи інших рішень. Сьогодні це все треба перебудувати і перейти до формату до розпаду Радянського Союзу, до жорсткого типу прийняття рішень. А це зовсім інша політична природа, і їм треба виходити з особистих зон комфорту. Та, але коли вони виходять з цієї зони комфорту, вони розуміють, що там ще не комфортніше, ніж в їх зонах комфорту. Тому вони заходять туди знову. ЄС розраховує до кінця цього року постачати або постачати Україні 1 155 000 боєприпасів до артилерії. Зокрема, про це сказав якраз Жозеп Борель на брифінгу в Києві. Але в ЄС остаточно і визнали те, що обіцяний 1 000 000 боєприпасів Україні в березні вони не можуть поставити. До цього терміну передадуть 525 000 боєприпасів. Ну і, власне, на тому, як то кажуть, дякуємо. Про свої здобутки і про те, що нам вдається і чи вдається налагодити своє внутрішнє постачання, тому що, зокрема, і та ж таки компанія «Байрактар», яка сказала про те, що вони так будують біля Києва завод і будуть виготовляти тут «Байрактари». І, власне, тут знову таке питання. З однієї сторони, ми нібито маємо сказати про те, що дивіться, ми будуємо, в нас буде щось, на що ми можемо розраховувати або там брати участь в цьому разом з партнерами. З іншої сторони, коли ми говоримо, дивіться, ми під Києвом щось будуємо, Росія відразу відкриває мапу і каже, так, давайте будемо шукати де. Ну, ми з вами точно не будемо, і я вважаю, що це і правильно, не будемо говорити, де, що і хто будує. Ну, якщо хтось там із інвесторів готовий сам сказати, де він що будує, ну, це його буде тоді відповідальність за ризики, він додатково своєму виробництву створює. Але давайте об'єктивно. Добре, що 525 тисяч снарядів, це добре. Тому що спільними зусиллями щось ми додамо, ну, з точки зору виробництва, воно в нас теж збільшується, я маю на увазі військове виробництво. А друга складова, ну, війна – це ж не лінійна система, да? Ну, тобто треба думати, що ти можеш компенсувати і так далі. І ми маємо велику кількість програм, скажімо так, розбудови дронових виробництв. А дрони, FPV, перш за все дрони, вони частково компенсують дефіцити артилерії. Це ж питання, дивіться, коли ми говоримо про війну, це ж питання, ну ти ж виходиш з тих ресурсів, які в тебе є. Ти оцінюєш свої ресурси, вони можуть бути дефіцитними, ти оцінюєш ресурси і як їх використовує твій опонент, а потім шукаєш рішення, як тобі обійти оцю антипаритетну різницю. І це може бути або управлінське рішення, або якісь креативні підходи до ведення тих чи інших дій, бойових дій, мається на увазі, безпосередньо, або ті чи інші креативні рішення до використання, скажімо так, альтернативних можливостей. В даному випадку ми говоримо, знову ж таки, про дрони чи дальнобійні ракети. Ти більш активно використовуєш розвіддані для того, щоб розуміти, а де йде накопичення артилерійського, то в тому числі Російської Федерації. Це якраз і є те планування на рівні, ну, умовно кажучи, і стратегічного, і тактично-оперативного командування, яке дозволяє все ж таки частково компенсувати певні дефіцити наші. І тому сьогодні зрозуміло, на цьому етапі війни потрібні такі-то високотехнологічні рішення перші. Друге, такі-то обсяги матеріалів типу снарядів. Такі-то можливості замістити ці обсяги іншими інструментами. Це все аналізується, і, безумовно, Україна сьогодні виглядає, на мій погляд, дивіться, і з точки зору захисту неба, на відміну від минулого року, виглядає набагато краще.
і з точки зору креативного підходу до компенсації дефіцитів снарядних також набагато краще, ніж минулого року. Інша проблема, що все ж таки недостатньо і таких інструментів, як ті ж дрони, але сьогодні це йде пришвидшеними темпами, побудова дронових виробництв. Президент на підсумковій прес-конференції, ви пам'ятаєте, говорив про мільйон дронів. Я думаю, що це в 24-му році абсолютно реальне завдання, і воно вже частково виконується, і виконується ефективно. Тому, знаєте, з партнерами треба постійно говорити. Партнери самі розуміють, що ця війна не може бути закінчена, тому що в тебе не вистачило снаряду. Партнери розуміють, що Російська Федерація, до речі, це повертаючись до сьогоднішніх ракетних обстрілів наших міст з вами, партнери розуміють, що Росія воює саме заради війни і заради вбивства. І тому, якщо навіть щось зробити, щоб Росія десь зупинилась, це ж не означає, що вона не продовжить війну. І тому, поки Росія буде в такому вигляді існувати, ризики, що ракета не зупиниться за 20 кілометрів до кордону країни НАТО, а полетить далі, вона залишається. Більше того, партнери свідомі з заяв, виходячи з заяв того ж Путіна, що Росія може атакувати країни Балтії. Вони сьогодні це не як гіпотетичний сценарій розглядають. Вони якраз таки розуміють, що для Росії дуже важливо частково контролювати акваторію Балтійського моря. Для того, щоб мати певні впливи на країни Центральної і Північної Європи. І тому Росія буде атакувати. І вони розуміють, що або Росія програє в Україні, або Росія масштабує війну на північ Європи, в тому числі і перш за все. І тому, ще раз, разом можемо суттєво пришвидшити розбудову військових виробництв, розуміючи, які акценти в цих виробництвах сьогодні потрібно, виходячи з досвіду війни в Україні. Пане Михайле, тут говорити, де що будуємо і де що виробляється, точно не будемо, але хочу поточнити, тому що ті, наприклад, військові, які доєднуються періодично до нашого ефіру, і ми питаємо у них, чи бачили ви снаряди українського виробництва, вони найчастіше кажуть ні. І тут от питання, вони нічим не відрізняються від натівських і тому не бачать різниці, чи просто ми не в тих питаємо? Якщо 155-й калібр точно не відрізняється, це очевидно, але вони мають на увазі 152-й, тому що ми ж виготовляємо 152-й і 122-й. Це старі радянські калібри, але дивіться, ми в день використовуємо, ви абсолютно правильно сказали, від 1,5 до 2,5 тисяч снарядів різних калібрів, ну, мається на увазі 155-й, 152-й і так далі. Це в день. А виготовляємо, в місяць трошки там дводенну норму, десь отак. Uh-huh. І тому побачити на одному напрямку, що в тебе там дійсно є суттєва кількість снаряду, це складно. Але, підкреслю, за час війни виробництво суттєво зросло. Тому що на початку війни в нас взагалі практично не було виробництва снарядного і так далі. Це було треба перебудовувати. І все це на сьогоднішній день очільнику Мінстратпрому вдалося. Мається на увазі пану Камишину, він реально перебудував ту систему, яка дозволяє все ж таки розраховувати на те, що ми будемо мати свою 120, і маємо вже свою 120-ту міну, маємо свій 122-й, але не в тому обсязі, безумовно, хотілося б, щоб ми щоденно могли виробляти по 2-3 тисячі снаряда, і 152-го калібру, все ж таки ми маємо. Але ще раз підкреслю, якщо про 155-й, то тут точно не зрозуміло виробництво якої країни. Все бюджетування йде з нашого держбюджету, чи на це теж виділяються гроші, якщо ми там можемо брати гроші, наприклад, з тих грошей, які виділяють наші партнери? Тут треба точно розділити три складові. Перше, партнери, якщо виділяють фінансування, то це макрофін, як правило. Це перша програма. Друга програма – це бюджетні кошти України, які йдуть на військове виробництво наші. Конкретно наші, не на спільні, а на наші. І є третій напрямок фінансовий – це спільні виробництва, де є партнери іноземні, і там якраз такі кошти можуть бути наших партнерів. Це можуть бути приватні кошти, а можуть бути суверенні кошти, державні кошти, я маю на увазі країни-партнера. От такі три напрямки є. Все, що стосується фінансування безпосередньо армії, це виключно український бюджет, виключно. Мається на увазі зарплата, мається на увазі амуніція, мається на увазі утримання військовослужбовця і так далі, його навчання, окрім тих, скажімо, тренінгових центрів, куди наші хлопці виїжджають за кордон.
Тоді давайте до грошей, тому що, знову ж таки, Конгрес США відхилив законопроект республіканців, в якому не було допомоги Україні, власне, республіканці відхилили законопроект, який направив Сенат, і не проголосували за нього, який включав і кордон, і Україну, і Ізраїль, і Тайвань. Ну і, власне, чим далі, тим менше впевненості в тому, що вони його таки проголосують, тому що в цю гру, я так розумію, повноцінно вступив Дональд Трамп, який продовжує спекулювати на темі кордону, який продовжує спекулювати на темі того, що якщо зараз ми про це або за це проголосуємо, то, відповідно, точно не зіграє йому в плюс перед виборами. То я таке, в мене таке відчуття, що все, що відбувається в Сполучених Штатах, відкладається на після свят, тобто після виборів. Ми були впевнені до того, що там в грудні або на в січні, до кінця лютого, тепер вже кажуть, буде точно ухвалений законопроект з допомогою України. Але, ну, знову ж таки, навіть в самих Сполучених Штатах говорять про те, що, скоріш за все, ми не знайдемо якогось спільного знаменника, або давайте розділяти ці законопроекти, або давайте якось робити жорсткішими, але жорсткіші межі не виходять. З іншої сторони, знову ж таки, наші, наприклад, політологи, наші там фахівці говорять про те, що, слухайте, ну, ми загалом дуже сильно розраховуємо на ці гроші не такі великі, як ми на них розраховуємо. Цікава думка, гроші завжди великі, тому що... Ну, то зрозуміло, та, але ми все одно, знаєте, ми ж так кажемо, типу, допомога від Сполучених Штатів, вона має вирішити всі наші питання. Ні-ні, вона не вирішить всі наші питання, тут питання в іншому. Я б радив не песимізувати цю тему, тобто треба продовжувати наполягати на правоті, на правильній позиції нашій, і це робить і президент України, і інші наші держслужбовці на різних рівнях. Це робить, до речі, президент Сполучених Штатів пан Байден, він чітко фіксує, які ризики є для Сполучених Штатів, якщо ця, наприклад, поміч Україні не отримує підтримку Конгресу, і ми не можемо цю поміч отримати. Тому треба продовжувати наполягати на ключових тезах, чому це важливо для Сполучених Штатів. Ну, давайте, це для мене взагалі дивно виглядає, тому що це все ж таки, ви абсолютно праві, з точки зору фінансування глобального лідерства, 61 мільярд доларів, при тому, що бюджет Пентагону, ну, військовий бюджет на 24 рік 900 мільярдів, це 7%, ви віддаєте 7% на те, щоб повністю обнулити репутацію ВПК, армії і взагалі в цілому Російської Федерації, яка вас досі прописана як ключовий опонент доктрині національної безпеки, ви 7% витрачаєте, це просто неймовірні інвестиції. Ви за 7% вирішуєте проблему існування Російської Федерації як активного опонента на глобальному ринку. Крім того, ви фіксуєте свою репутацію. Ви фіксуєте репутацію країни, яка абсолютно точно несе відповідальність за те, що світ живе по певних правилах. Більше того, ви інвестуєте 7% свого військового бюджету в те, щоб домінувати за глобальним столом переговорів. Тобто ви будете передивитися, якщо хтось порушить, ми втручаємось і вирішуємо проблему. Це фантастично виглядає з точки зору репутації. Для мене дивно, що це не розуміє там хтось, і що вони підміняють внутрішній порядок денний зовнішнім, ну, навпаки, зовнішній порядок денний внутрішнім порядком денним. Це дивно, тому що якщо ти не робиш цього, ти втрачаєш, не інвестуєш в Україну сьогодні, тому що все ж таки війна в Східній Європі – це важливий чинник, який буде чітко визначати, яким буде майбутнє, в тому числі в Сполучених Штатах. Тому що якщо ти не хочеш нести брем'я лідерства глобального, ну тоді це хтось візьме інший. І тоді це буде виглядати, і знову ж таки, Російська Федерація. Вона ж сьогодні чому себе веде знахабніло? Тому що вони бачать це також. Вони розуміють, дивіться, вони там хочуть займатися ізоляціонізмом. Ну все, добре, давайте, ви будете там. А ми будемо домінувати. У нас тут є вже партнери, ми ще якихось партнерів візьмемо. І будуть інші правила. Не втручайтеся в це. І Європа це також розуміє. Це виглядає дивно. Це виглядає дивно з точки зору навіть короткострокової стратегії. Так, я розумію, що електоральний цикл починається дуже тяжкий. Ці вибори в Сполучених Штатах, ну це буде щось неймовірне. Але між тим, це ж не сума, про яку ми там говоримо, 61 мільярд доларів підтримки України безпосередньо, да? Це ж зовсім не трильйони доларів.
це ніяк не впливає на добробут. Навпаки, це покращує економіку, тому що гроші залишаються. Тут ми з вами знову ж таки вкотре вже повертаємось до слів пана Блінкена, що ці гроші на 90% залишаються в економіці Сполучених Штатів. Більше того, йдуть на тих військових виробників, які є ключовими інвесторами виборчих компаній і республіканців, і частково демократів. Більше того, це, знову ж таки, апгрейд зброї, вона більш якісна. Більше того, зі складів віддаєте ті зразки, які вже трошки застарілі технологічно, ну, зрозуміло чому, а на склади ви виготовляєте, знову ж таки, більш дієву зброю. Я просто бачу 120% ефективних інвестицій, не 100 навіть, а 120%. І розміняти репутацію величезної, максимально амбітної демократичної країни, яка коштує 61 мільярд на якісь дивні внутрішні дискусії, це трошки, трошки так зводить з розуму. Але це ж не означає, що ми маємо з вами ображатись, що ми маємо замовкнути, ну, мається на увазі, не говорити з нашими партнерами, не пояснювати це там в сотий, в двохсотий раз. І так далі. Це ж не означає, що нам не потрібно вести комунікації з республіканцями, які, до речі, велика кількість республіканців абсолютно щиро на стороні України. Так само на боці України. Так само спілкуватися з нашими партнерами з демократичного табору, які абсолютно, ми ж бачимо позицію і пана Байдена, і його адміністрації, і інших представників виконавчої влади Сполучених Штатів. І треба продовжувати наполягати на тому, що це вкрай вигідні інвестиції і для Сполучених Штатів, і для глобальної безпеки, і для демократичного табору в цілому, і для економіки Сполучених Штатів. А головне, 61 мільярд доларів разом з суттєво збільшеними бюджетами наших європейських партнерів приведуть до обновлення, ще раз підкреслюю, репутації вкрай агресивної країни. Російської Федерації, а вкрай агресивна країна, на відміну від інших авторитарних країн, Росія відрізняється тим, що вона хоче продавати експансію. Ті країни, вони там внутрішньо щось нищують, да? Ну, там права, свободи і так далі. А Російська Федерація ще й хоче експансію постійно вести, атакувати інші держави. І якщо ми помножимо на ноль Російську Федерацію, що це буде означати? Суттєву стабілізацію на глобального світу. Ну, тобто будуть чіткі зрозумілі нам майбутні напрямки розвитку. Ну, так виходить, що в Сенаті республіканці кажуть, нормальний законопроект, давайте будемо з нього голосувати, і доходять з демократами до якоїсь спільного знаменника, та, а в Палаті представників кажуть, ні, давайте назад, і цей законопроект ще гірший, ніж ви пропонували до. Ну, і так виходить, що ну, там, республіканці все частіше починають асоціюватися виключно з Трампом, хоча, знову ж таки, ще не факт, що він від них піде на вибори, та, і таке відчуття, що це вже партія імені Дональда Трампа. Ну і, власне, про ім'я Дональда Трампа, про нього, власне, полетів розказувати на територію Росії, не те, щоб там про нього не знали, а тим не менше. Карл Сончик, який приземлився десь на баштах Кремля, і цей Такер Карлсон полетів туди для того, щоб взяти інтерв'ю у Путіна. Він, я так розумію, вже поспілкувався з Орбаном, тепер він полетів до Путіна, і тепер говорить про те, що хоче ще собі поговорити з президентом Зеленським. Це не рівень президента Зеленського, тому що суб'єкт Карлсон не є класичним журналістом. Це людина, яка сьогодні створює пропагандистські продукти. І безумовно з Путіна. Я просто, чесно кажучи, взагалі вважаю, що треба менше звертати увагу. Це, мені здається, для нашого сегменту він там ну, якусь має роль. І я розумію, що там багато переглядів в Ютубі, але не забуваю, Твіттері. Але не забувайте, що таке сьогодні Твіттер з точки зору позиції власника самої цієї соціальної мережі. Для тому, тих, хто, я хочу для глядачів, які не розуміють, про кого йде мова, це такий пропагандист, він, знаєте, як Соловйов, але в Сполучених Штатах. От десь дуже любить риторику Кремля і, власне, все, що вилітає з рота Владіміра Путіна.
Його журналістика закінчилась, коли він був звільнений з Fox News, а був звільнений за те, що він приніс за рахунок конспірологічних версій фейкового типу, приніс величезні збитки Fox News. Мається на увазі, були позови, безкінечні позови за те, що він розповсюджував завідомо фейки. Але між тим, мають право робити, що вважають за потрібне, в тому числі він, і мають право робити будь-які пропагандистські продукти. Просто коли ви говорите інтерв'ю з Путіним не може бути інтерв'ю. Путін не відповідає на питання, тому що він не живе в реальному світі. Він не розуміється на тому, що відбувається. І він просто буде, знову ж таки, продовжувати розказувати свою маячню про неіснуючі народи, існуючі народи, про 8 років бомбили Донбас. Притому він не буде говорити, що до того, як він туди не прийшов, ніхто не те, що не бомбив, а навпаки інвестував в Донбас і так далі, і тому подібне. Тому, знову ж таки, вкотре прочитати тези Путіна, які вже настільки очевидні. Знаєте, бледна моль ці тезіси уже із'їла вдоль і поперек. От я би так це схарактеризував. А сам Карлсон, да, він буде це робити як такий класичний пропагандистський продукт. Ви не знаєте правду о війні. Росія захищалась, на Росію напали. Ну, знаєте, ну це настільки атрибутивно смішно, що, чесно кажучи, і реагувати на це якось було б дивновато. І, знову ж таки, завершу цю інтезу, це ж не рівень президента України. Рівень президента України зовсім інший. Це зовсім інші медіа, зовсім інші тези, зовсім інша розмова, часто відверта, а не пропагандистські якісь речі, які робить там Путін чи Карлсон. Ви знаєте, на нього би ніхто не звертав увагу, якби не одне але. Тому що поговорюють, що у разі, якщо Дональд Трамп піде на вибори, і у разі, якщо він переможе, то цьому самому Карлсону там прогнозують ледве не віце-президентство. Прогнозувати можна все, що завгодно. Давайте спокійно ставитись до будь-яких прогнозів, тому що там є багато бажаючих стати віце-президентами. Нагадаю вам тільки про двох кандидатів, які зняли свої кандидатури, ДеСантіс і Вівасвамі. Їм також було прогнозовано бути віце-президентами. Але це ж ми говоримо про щось майбутнє, а ми з вами можемо обговорювати офіційно тільки факт. На сьогоднішній день ще немає конкретних кандидатів. Є праймеризи внутрішньопартійні в Сполучених Штатах. Вони тяжкі, так, вони певним чином впливають на зовнішню політику. І в даному випадку ми говоримо про те, що вони впливають на допомогу чи не допомогу Україні. Але це внутрішньополітичний процес Сполучених Штатів. Хай вони дійдуть до фіналу, і тоді будемо вже говорити про те, як це виглядає у фіналі. Да? Мається на зі електорального цього. На сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо просто ще одну спробу Росії виправдати через інтерв'ю суб'єкта Путіна, суб'єкту Карлсону, виправдати геноцидного типу війну в суверенній державі України. Він проговорить абсолютно ті ж самі тези, буде ображений, що його всі кинули, Путіна. Ви ж розумієте, що буде все те ж саме, що цієї країни не існує, нам обіцяли нерозповсюдження НАТО, нас кинули, нам не дають. Нас відміняють, тому ми захищаємось, тому що на нас напали. Все. Це не буде мати жодного впливу ні на що. А нам з вами треба трошки інакше подивитись на те, як ми працюємо зі Сполученими Штатами. А ми з ними все ж таки пробуємо працювати на різних напрямках. Ви знаєте, і візити і президента туди, і наші інші можновладці постійно комунікують з різними представниками різних партій чи різних державних інституцій Сполучених Штатів. В тому числі через ці інституції, через медіа спілкуються з суспільними, з електоральними групами, з суспільними групами Сполучених Штатів. Все. А як же конспірологія, пане Михайле? Тому що Карлсон поїхав до Путіна, щоб передати йому там якісь думки Дональда Трампа і таким чином домовлятися про те, як там Трамп казав, я цю війну завершу за 24 години. Ах, люблю конспірологію. Конспірологія на те вона і конспірологія, щоб завжди давати надію на щось, що не є реалістичним. В сучасному світі, в принципі, не потрібно ніяких конспірологічних посередників, щоб вони щось там передали. Це можна зробити з використанням будь-якого
засобу зв'язку комунікації. Більше того, якщо ми говоримо про такий політичний типаж, а це ну такий відвертий екстравертний типаж, я маю на увазі як Дональд Трамп. Знову ж таки, він дуже добре продається. Це не тільки він. Ми ж бачимо ще багато таких політиків, в тому числі в Європі, які дуже пасіонарні, дуже харизматичні. В них є одна особливість. Вони свої, скажімо так, бажання вони можуть публічно передати. Їм не потрібні посередники. Вони вийдуть і в Твіттері в тому ж напишуть щось. І на це відгукнеться там хтось інший і так далі. Тобто для такого, як пан Трамп, безумовно, не потрібен хтось, хто приїде до Путіна і на вушку йому таке, а ви знаєте, ми можемо і так далі. Тому давайте без конспірології. Ну, у Дональда Трампа навіть своя соціальна мережа є, то там він взагалі може писати все, що завгодно. Добре, тоді ще одна конспірологічна тема, а саме те, що Росія витратила на закупівлю шахедів в Ірану майже 2 мільярди доларів. Такі золоті шахеди. Чому золоті? Тому що кажуть, що розраховувалися вони, ну, звісно ж, не фублями, розраховувалися вони не доларами, а, відповідно, за них золотом. Я пам'ятаю, коли вперше заговорили про те, що Іран поставляє шахеди Росії, говорили про те, що, можливо, Росія розплачується Іраном якимись ядерними технологіями, бо це єдине, по факту, що може там знадобитися Ірану на майбутнє. Тепер кажуть про те, що розплачувалися золотом. Ну, і чому конспірологія? Тому що, знову ж таки, поговорюють про те, що вся ця історія – це прикриття тим, що вони розраховуються золотом, а насправді вже давним-давно передали якісь ядерні технології. Російська Федерація є абсолютно близьким партнером Ірану, ісламської держави Іран. І вони з ними розраховуються комбіновано. Безумовно, вони передають не тільки технології ядерні, вони передають також конкретні види зброї, такі як, наприклад, системи протиповітряні, С-300-400, вони передають технології авіаційні, ракетні і, безумовно, ядерні. Все це передається, все це зрозуміло. Крім того, вони, безумовно, розраховуються в доларах в тому числі, а не тільки в золоті. Я не розумію, навіщо використовувати золото, тому що тому ж Ірану абсолютно потрібен долар для того, щоб фінансувати всі ці проіранські бойові групи, терористичні групи, Хамази, Хезболи, Хусіти, для того, щоб закупляти комплектуючі, знову ж таки, через посередників на тіньовому ринку зброї і так далі. Це, ще раз, фундаментально виглядає наступним чином. Є проксі, маленькі чи великі терористичні організації по всьому світу. Є посередники, які ідеологічно і фінансово контролюють ці проксі. Це такі країни, як, наприклад, Іран. А є ключовий донатор всього цього – це Російська Федерація. Так, до початку повномасштабного вторгнення їм було простіше, тому що в них було набагато більше грошей, зайвих, скажімо так, які можна було витрачати на такі країни, як Іран. Сьогодні цього менше, тому вони змушені суттєво збільшити передачу певних технологій Ірану. Так це виглядає. І тому, якщо, знову ж таки, повертаємось в наші неконспірологічні розмови про те, що інвестиції сьогодні в Україну, яка має обов'язково перемогти в цій війні, це якраз такі інвестиції в безпеку. Тому що як тільки ти перемагаєш Російську Федерацію, втрачається ключовий чинник фінансування Ірану, а через Іран проіранські проксі, терористичні групи. І таким чином Іран втрачає можливість отримати десь технології. Тому що такого типу технології, ракетні, наприклад, чи ядерні, окрім Росії, ніхто не буде Ірану передавати. Ще раз підкреслюю, ніхто, навіть ті країни, які також мають там стратегічне бачення, що такі світовий порядок. Тоді, пане Михайле, ми впритул наблизилися до сценаріїв Третьої світової війни, які опублікував The Telegraph. І в тих самих сценаріях Путін мобілізує 200 тисяч солдатів в РФ і йде у новий наступ в Україну навесні 2024 року. РФ провокує протести російськомовних у країнах Балтії та проводить проти цих країн кібератаки цього літа. Протести використовуються як привід для навчань в Білорусі і розміщення військ у Калінінграді. Взимку провокує конфлікт в районі Сувальського коридору на кордоні Польщі та країн Балтії. І оскільки Росія протистоїть силам НАТО, то Путін вирішуватиме, чи розпочинати наступ ще й на цю територію. Які з цих сценаріїв ви вважаєте за можливе? Трошки інфантільно. Це виглядає, тому що люди абсолютно точно не розуміють, що таке війна, яка йде зараз на територію України. Якщо вони вважають, що 200 тисяч – це
та додаткова мобілізація, ну це трошки, ну ще раз підкреслю, інфантільно виглядає, тому що якщо ми говоримо про мобілізацію, дійсно, це 2-3 мільйони потрібно Росії для того, щоб принаймні прийти до такого сценарію, про який вони говорять. Я маю на увазі Північна Європа. Але що є реалістичним і що точно буде? Якщо далі продовжиться отаке напівзаморожений, стагнаційна війна, яку ми сьогодні маємо, да? Ну, тобто, мається на увазі, стоїмо і нема просування суттєвого по деокупації, то Російська Федерація дійсно буде накопичувати на кордоні з країнами Балтії, на кордоні з Фінляндією, накопичувати певний військовий потенціал для того, щоб проатакувати паралельно кібер і паралельно війська під гідою захисту русскоязичного населення, наприклад, в Естонії, де там діаспора, ну умовно, да, діаспора умовно складає там 35-40%, не забуваємо. І, безумовно, вони можуть це зробити. І це буде така спроба просто максимально жорстко налякати, остаточно налякати європейські країни, щоб вони погодились на переділ України. Ну, тобто, щоб розділити Україну, так? І так далі. Типа, ми тоді з вами домовляємось таким чином, ми беремо під контроль там певну територію України, беремо під контроль суверенні держави бувшого Радянського Союзу, але ми вам гарантуємо підписання певних домовностей, що далі на територію країн НАТО ми не заходимо, але країни Балтії мають бути нашими, тому що нам потрібно все ж таки інакше контролювати Балтійську, я ще раз підкреслю, для них це дуже важливо, Балтійську акваторію. Все. Отак це буде. І безумовно, це Третя світова. І безумовно, Третя світова вже йде. Ну просто це не так виглядає, як Друга світова, тому що вона все ж таки сьогодні має набагато більше аспектів. Це знову ж таки і кібер, і інформаційні, і дипломатичні аспекти, і так далі. На відміну від Другої світової, коли інформаційна складова була достатньо маленькою, да? А кіберскладової тоді взагалі не існувало. Сьогодні це трошки інакше виглядає. І Росія дуже зацікавлена в цьому. Чому? Тому що тоді це буде Океанія, а не Російська Федерація. Це буде країна, яка буде постійно знаходитись в стані війни, і за рахунок цього вона зможе суттєво зменшувати соціальне навантаження на свою державу. Ну, тобто, ці люди будуть жити в таких максимально примітивних таборах і працювати на військових виробництвах росіяни. Ну, безправно, без всяких конкуренцій. І Російська Федерація тоді зможе тотально контролювати територію Росії і в той же час активно атакувати європейський континент. Ну, я думаю, там Близький Схід буде виглядати зовсім так. І це очевидно. Це абсолютно. Це не те, що якийсь там сценарій, да? Але це абсолютно очевидно, що буде відбуватись вже. І вже відбувається. От там єдине, що The Telegraph написав, це говорить про те, що вони трошки фантазійні, це оці 200 тисяч додаткової мобілізації. Це просто фантастично. Ці люди за 2 роки так і не зрозуміли обсяги війни в Україні. Не про світ, а про нас з вами, тому що, ну, зокрема, там і пан Буданов говорив про те, що наступні 1,5 місяці буде тривати оцей контрнаступ або наступ, який Росія розпочала, і він має там потихеньку завершуватися. І загалом ми розуміємо, що наступні 1,5 місяці вони будуть такими доволі напруженими, важкими. Знову ж таки, знаючи про те, що, як каже пан Борель, там боєприпаси будуть, але не в тих обсягах, як нам обіцяли, і до березня доставлять все ж таки 525. А до березня це ще якби місяць по факту у нас. Цей місяць, яким він буде, і власне, чи буде легше після нього? Складне питання. Точно місяць буде такий, як і до цього, тому що Росія все ж таки на Донецькому напрямку продовжує тиснути. Ну, я маю на увазі, продовжує свої там ці локальні наступальні операції. Концентрує певний ресурс, але це суттєво не впливає взагалі на те, що відбувається в рамках війни в цілому. Чи будуть в нас інші можливості? Так, безумовно, будуть інші можливості, тому що, знову ж таки, переоцінка того, що було зроблено в 23-му, і що треба робити з точки зору розуміння, кількість можна перемогти тільки якістю інструментів, які ти використовуєш, вона точно є. І оце переосмислення зараз якраз таки відбувається і масштабується. Я думаю, що будуть сценарії, продумані сценарії, які будуть інакше виглядати, ніж в 23-му році, які приведуть до певних позитивних, суттєвих позитивних наслідків. Чи буде нам з вами легше до кінця війни? Ні.
буде тяжко, тому що психоемоційний стан такого типу, як був на початку війни чи до середини війни, оцей вау-адреналіновий ефект, да, його не буде. Буде дуже тяжко, буде багато тяжких питань, буде багато депресій, розчарувань, але в той же час буде багато мотивуючого. Кожен сам для себе буде знаходити мотиваційні слова. Так, держава буде про це також говорити, але кожен буде сам для себе вирішувати, що ми далі робимо. І, в принципі, в нас є, я вже в цьому не сумніваюся, тому, на відміну від багатьох, набагато спокійніше я ставлюсь до того психоемоційного негативного фону, на якому сьогодні ми працюємо. Так? Чому? Тому що в нас, я точно впевнений, є оцей каркас, величезний каркас, побудований волею окремих людей, великої кількості людей, які точно розуміють, як ця війна має закінчитися. Тому що в цій війні не може бути компромісу. І вони на собі, навіть попри те, що вони самі можуть бути в депресії, чи можуть мати там певні розчарування, але вони все рівно будуть іти в тому напрямку, в якому з першого дня війни йдуть. І тому вони доведуть цю війну, оця велика кількість людей на різних напрямках. Це не тільки безумовно військовослужбовці, це і люди, які працюють в тилу, які волонтери і так далі, які займають відповідні посади, в тому числі, вони доведуть цю війну до кінця. Пане Михайле, дякую вам на тому. Дякую. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк був з нами. Дякую за те, що ви були з нами цю годину, за ваші вподобайки і коментарі, які ви пишете під нашими відео. І традиційно закликаю вас підписатися на YouTube-канал 24-го каналу і на YouTube-канал пана Михайла Подоляка. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.